про одну з найбільших знахідок збройного підпілля УНУПА поговоримо сьогодні. І мій співрозмовник, історик, заступник директора Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Сергій Волянюк. Дуже рада вас бачити. Добрий день, вітаю вас в музеї. Впродовж 21-22 років на Бережанщині вдалося знайти 5 бідонів, в яких були заховані речі упівців. Скажіть, будь ласка, як натрапили на перші 3 з них? Краєзнавці в жовтні, напередодні якраз Покрови, в 21-му році знайшли біля хутора Малинівка перший бідон з матеріалами цього архіву. І тоді почалися пошуки, можливо, ще щось там є. І в контексті цієї знахідки, так, якраз до Покрови почався такий пришвидшений процес пошуку, і вдалося віднайти фактично 3 бідони, це 21-й рік, які були пов'язані між собою, тому що фактично всі справи були за одними підписами. Ну і цікаве їхнє було розміщення довкола польової дороги трикутником, от, що вже вказувало на те, що їх ховали повстанці одного осередку. Тоді почалося вивчення цього архіву, власне, місця спочатку, що там було. От, ну, а далі вже ці матеріали передали були нам у музей, за що ми дуже вдячні. Зупинимося на те, що це були за речі. Склад цих бідонів був різним. Так, в одному з них були особисті речі. Усі бідона була так звана бібліотека, її назвали повстанці, де знаходилися книжки міжвоєнного періоду, повоєнного періоду, тобто з 20-х років до 40-х, до 50-х, які повстанці використовували чи для особистого читання, чи для використання у своїх агітматеріалах. Також знаходилися великий пласт пропагандистської літератури, листівок, видань, які скеровувалися підпіллям з Тернопільщини, так, з наших осередків друкування на територію Великої України. От справа в тому, що тоді, в 40-х-50-х роках, наша область була ключовою для такої організаційної одиниці, як Подільський край ОУН. В неї входило 3 області – Вінницька, тоді Кам'янець-Подільська, зараз Хмельницька, ну і відповідно наша область Тернопільська. І ці матеріали висилалися туди на допомогу місцевим підпільникам, щоб можна було поширювати їх і залучати чи нових членів підпілля, чи повідомляти про спротив, про збройну боротьбу власне українського підпілля під керівництвом Української головної визвольної ради. Там були такі масивні пакети з цифроніями керівників тих, хто повинні були отримати ці пакети. Ну, наприклад, Кам'янець-Подільський окружний провідник, Вінницький надрайонний провідник. От, ну, зокрема, з цього осередку, з Бережанщини, відправлялися також матеріали, оці пропагандистські, що ми ведемо мову, і на території Чортківщини, то Чортківського окружного провідника. От, в процесі вивчення ці всі цифроніми ми записували, залучившись підтримкою істориків, краєзнавців, шукали людей, світлин, хто ж це були ці люди. От, ну, так сталося, що я так само займаюся тематикою Української повстанської армії і збройного підпілля ОУН. І вдалося вирахувати приблизно, що теоретично цей архів міг належати організаційній референтурі Подільського краю, яку на той час очолював Іван Прокопишин під псевдом Бурлан. Тому що багато матеріалів, зокрема і цих пакетів, як вітерна точка, сталося саме власне його цифронім, його псевдом. В цьому архіві, що є дуже цінно для нас, були матеріали, пов'язані із спротивом радянському режиму, зокрема на території нашої області, Львівщини і Полісся, зокрема Житомир і Волинь. Як ці матеріали опинилися в нас, тут на Тернопільщині, ну, наразі це можна лише будувати якісь здогади. Але припускаємо, що з цього архіву вони повинні були відправитися у вищі осередки підпілля. Ну, рівня проводу УУН там, чи УГВР, не можемо чітко сказати. Це ще питання потребує детальнішого вивчення. Але ці звіти є особливо цінними, тому що там згадується як збройні операції підпілля, так само і члени підпілля, списки полеглих, вісті стеренів, ну, такого роду інформація, яка є досить цікавою для дослідників. Частина з них була відома. Так, зокрема, вилучалися ці матеріали і зберігалися чи в нашому архіві, чи в інших обласних архівах. А частина – ні. І ми раді, що ці матеріали, фактично, зараз ми ведемо процес відновлення, так, але вже допомагають і історикам, і краєзнавцям шукати якісь нові події, нових людей, які згадуються в тих документах. Так само були матеріали, значна кількість матеріалів пов'язана із звітами фінансової системи ОУН.
Це така тема, яка до сих пір фактично ще ніким не розроблялася. А тут великий пласт звітів, документів, поквитувань і квитів, тобто звітувань про фінанси, про збірки коштів, які здавалося на потреби ОУН, так, і на закупку матеріалів. Ну, зокрема, паперу, щоб друкувати, фарб. Також в цьому архіві були представлені особисті речі повстанців. От, зокрема, вишиванка, гаці, штани, от, фотоапарат. Ми перший час думали, можливо, в цьому фотоапараті може зберігатися або плівка з негативами. Думали, як провести реставрацію. От. Ну, знову ж таки, що цікаво, в нашому місті зараз ніхто не працює з такою технікою 40-х років. Знайшли спеціалістів в Києві, люди подивилися, розкрили його. На жаль, чи на радість там нічого не було. Ну, можливо, певно, що на радість, тому що якщо б там щось було, умовно, плівка, так, і в тому стані, яка вона була, було б більше розчарування, що все зогнило, вибачте на слові. Який стан збереженості? Я розумію, що якщо особисті речі могли якось, напевно, краще зберегтися, то з документами як? Треба розуміти, що пройшло кілька десятків років від того часу, як ці матеріали були заховані. Інший момент, ми вважаємо, що ці матеріали заховувалися не для довговічного зберігання, а для тимчасового. Тобто по цей архів повинні були повернутися. Один із бідонів, зокрема третій, він прогнив, середина і дно фактично було прогнили. В тому третьому бідоні зберігалися важливі речі, зокрема звіти, карти з позначками, іншими речами. І ми в першу чергу взялися за реставрацію цього бідона. Інші бідони мали сліди також потрапляння води, вологи, але більш-менш в ліпшому стані. Збереження є різне, тому що різний папір, різні речі отримують різне навантаження, відповідно зберігаються. Поширюється грибок, зокрема, на паперах, на тканині. І що би було з ними, умовно, через рік часу, ми не можемо сказати. От зараз воно попало до нас, ми його в першу чергу просушили, деякі речі обробили антипульковими засобами, так, і почали процес реставрації цих документів. Наскільки я розумію, щоб відреставрувати ці речі, на Тернопільщині немає якоїсь структури чи спеціалістів, тому реставруєте у Львові. Ми вели консультації з різними містами України, хто цим займався, хто з таким стикався, як це робилося. Ну, наразі найбільш молода структура, яка займалася відновленням документів, повстанських документів, це був архів Центру досліджень визвольного руху в місті Львові. Матеріали. Вони є затратними. І, власне, сама робота так само є затратною. Папір, який використовується, він у нас в Україні не виготовляється. Фактично, його треба замовляти за кордон. Мали великі надії на 22-й рік, якраз запустили цю агіт-кампанію нашу, так. Але широкомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України перекреслило багато планів не лише в нашому музеї, ну і не лише з цим архівом. Проте робота помаленьку відновлюється, помаленьку проводиться. От, ну, але питання коштів і стоїть до цього часу. Для того, щоб знайти кошти, ми залучили наш благодійний фонд, який діє при музеї. Ці бідони були, як ви вже сказали, заховані трикутником через певну кількість метрів, через певну кількість кроків. Чому нашим опівцям властиві саме такі сховки? 40-50-ті роки це була радянська окупація території наших земель. Повстанці, вони не мали своїх будівель, своїх архівів, тобто, як мали умовно ті самі НКВД-сти. І ці матеріали потрібно десь було зберігати. Зазвичай от, був такий полковник Омелюсик, член головного командування УПА на території Волині в 43-му році. Він казав, що буде дуже важлива складна праця для майбутніх істориків, тому що всі документи після прочитання фактично знищувалися. Ці матеріали, які повстанці вирішили сховати, так, закопати для майбутніх поколінь, чи просто для майбутнього свого, майбутнього використання, є великою цінністю. Але, знову ж таки, де вони могли їх зберігати? Вони ж не могли піти в бібліотеку, взяти абонемент і сказати, оце тут, чи в банк, чи інші речі. Тобто так воно не працювало. А працювало просто знайти бідон, упакувати його, зменшити можливість потрапляння вологи, зокрема, гліонки ставилися, гуми. От закривалося, і таким чином у землі воно могло стояти енну кількість років. От. Чому кажу енну кількість років? Тому що невідомо, який ґрунт, скільки сольоні, скільки вода потрапляє, інші речі. Вони глибоко закопували? Один із бідонів був в такій невеличкій ямці, і там відстань до землі, до поверхні
Мається на увазі, був близько вже 20 сантиметрів. Ну, воно було під верхом, і теоретично ще кілька дощів. Могло просто-напросто чи вимити, чи змити цей ґрунт, і тоді б пропало. У 2022 році ви знайшли ще два бідони. Чи пов'язані якості знахідки? Наскільки відомо, це знову ж таки той самий хутір, той самий ліс? Теоретично пов'язані. Практично треба вивчати, треба дивитися. Тому що в цих бідонах, які знайшли у 22-му році, також була представлена пропагандистська література, частини повстанської бібліотеки і особисті речі, зокрема радіоапарат, так, що телефонний апарат. От. Ну і ці речі, відповідно, також передали в нас в музей. От. З однієї сторони, хочеться вірити, що це один комплекс документів, однак є певні сумніви, що це все з того одного осередку. Ще одна дуже цінна, на думку істориків, річ – це альбом Ніла Хасевича, головного художника УПА, якого в сучасності називають головним іміджмейкером УПА. До цього було відомо лише про два альбоми цього художника, і от ви знаходите третій. Скільки там робіт і чи є якісь унікальні, тобто ті, які не були відомі раніше? В одному з пакетів першого бідона був альбом з роботами Хасевича і його учнів. Так, це більше 20 робіт, близько 30, тому що в інших пакетах так само були докладені роботи. Ми вважаємо, що це все був один комплекс. Куди він спрямовувався і кому? Наразі важко сказати, але на цьому пакеті, де був альбом, записаний був цифронім Івана Прокопишина. Тобто альбом за територією Волині прислали Прокопишину. От. Що він з ним мав робити далі, поки що нам невідомо. Чи відправляти вищі осередки підпілля, умовно, до проводу ОУН, так, чи до керівництва ОГВР, чи це для поширення тут, на Тернопільщині, от ми цього не знаємо. З робіт, які там представлені, так, були ті, які невідомі ще дослідникам, власне, творчості Ніла Хасевича, так, чи його робіт, і, зокрема, і біографії. Ну, серед таких перших, з чим ми стикнулися, був відомий портрет, але невідомо, хто саме був зображений на ньому. Співставивши з роботами інших дослідників, і, зокрема, в цьому архіві під цим портретом була зазначена дата, коли він був виготовлений. Ну, а в інших записках Хасевича знайшлося, що під цією датою було вирізано портрет Федіра Заборовця під псевдом Жан. Це такий був окружний провідник Холмщини. Загинув у 45-му році, але вдалося встановити, що це портрет належить власне цій людині. Так само були й невідомі роботи. Пішов мій маленький в повстанські загони. Спроби кольоризувати листівки, власне, роботи Ніла Хасевича. Також такий клопіткий процес і фактично невідомий для дослідників, тому що зазвичай двокольорний друк, тобто чорний і білий папір, там, чи інший папір, і все. А тут такі спроби були подати червоні кольори, зелені кольори. От. Ну, це також важливо. От. Ну і, звичайно, що роботи учнів. І якщо робота виконана учнем чи у співпраці з учнем, то ставилася перша літера псевдо учня, що також є досить цінне. І, зокрема, фактично всі роботи пронумеровані, коли вони були вийшли і який номер з друку. Кліше виготовлялося з дерева, так, і при відбитках постійно воно зношувалося. Тобто великої кількості не можна було друкувати. Це не був станок з металу чи ще щось там, як зараз друкується. Тоді все було інше. Ну і відповідно ми бачимо, що це було перше кліше, і робота там, умовно, 14, 15 там, чи 16. Це вже є цінно, тому що це одні з перших робіт. Ви вже згадували, що вдалося зрозуміти, як фінансувалася, так, по суті, Українська повстанська армія, тобто це фінансові звіти, які були раніше касові звіти, які раніше були невідомі. Також невідомі роботи Ніла Хасевича. Які ще прогалини вдалося заповнити в історії завдяки цим знайденим документам? Щодо Тернопільщини, подано деякі тернові звіти, вісті стереньо, в яких описувалося суспільно-політичне життя в районах, зокрема півдня нашої області. Подано звіти за 40-й, 49-й рік, 50-й рік. От, не всі з них були відомі. От, є окремі звіти про полеглих, як це сталося, в яких умовах. Так само, ну, що для мене було цікаво, звіт про бій в 50-му році, здається, в селі Великі Гаї, тут під Тернополем. От, ну, це все згадки, це все потребуватиме вивчення.
Справа в тому, що боротьба УПА – це не лише там, Шухевич, Бандера, Стецько, так, вище керівництво. Це є люди середня, нижня ланка, яка виконувала цю роботу. Так? От, зокрема, от ми говоримо за касові звіти. Так там пише, от, коляди, прихід, скільки то речей. Тобто повстанці йшли, колядували, хтось щось здавав, хтось який мав, збірка був. Далі обміни бофонів на бойовий фонд. Це листівки з номіналами, там 10, 5, 20, там, чи карпованців, чи інші. Там. Вони обмінювалися і розраховувалися за продукти з населенням. Але це так само переводилося в певну валюту. От, відповідно, ці документи ще потребують вивчення, але дадуть підґрунтя в майбутньому розуміти, яка була собі вартість певних речей. Не можна говорити так, що повстанці жили в лісі, прийшли в село, забрали там, умовно, свиню, кабанчика і пішли, і на тому сталося. Це є наслідки радянського кліше, пропагандистського кліше, яке фактично затавроване вже в нас, в нашій пам'яті. Ви плануєте якісь, можливо, найцінніші матеріали передати десь за межі нашої області, чи все ж таки будете працювати над тим, щоб залишити їх всіх тут? Ми хочемо зберегти цю збірку в цілості в нашому музеї. Хочемо створити умови. Відповідно, для цього робляться ремонти, робляться певні заходи. Так, для того, щоб сформувати архівосховище, фондосховище. Читальний зал, не знаю, як це буде працювати, але так само хочемо зробити, тому що в нас і велика бібліотека є в нашому музеї. От, і в перспективі, якщо буде фінансування, розробити сайт і старатися виставляти також і онлайн ці документи. Чи є ймовірність, що десь на теренах Тернопільщини, в лісах Тернопільщини ще є такі сховки? Звичайно, що така вірогідність є, існує. Кажу зі свого досвіду, так, в протоколах допиту тих повстанців, які я читав, є згадки, що були закопані архіви, так, от, але де вони не пам'ятають. Слідчим вони цього не розповідали, це зрозуміло. От. Є люди, які розповідають, що їм сказали повстанці, що там-то, там-то були закопані там, умовно, документи, якісь матеріали там, чи зброя, ну, всяке-всяке інше майно. От. Ці всі речі треба фіксувати, нотувати і створювати пошукові експедиції і шукати. Що, на вашу думку, є найціннішою знахідкою? Якщо так брати по матеріалах, то це швидше за все списки полеглих. Тобто ці документи відкриють нові імена? Я маю надію, що так. Чи допоможуть з'ясувати ще якісь псевдоніми, місця, події, конкретні акції, інші речі. Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з істориком Сергієм Вольнюком і говорили про одну з найбільших знахідок в історії збройного підпілля ОУН-УПА.